Революція на ринку нерухомості чи соціалістичні фантазії? Берлінський сенат розгляне пропозицію про обмеження орендної плати за квадратний метр. Яку суму пропонують закріпити законодавчо як граничну і наскільки реально втілити цю ідею в життя? Дізнавалася Тетяна Логунова. Багатоповерхівка в спальному районі чи розкішний будинок у самому середмісті Берліна. Орендна плата всюди має бути більш-менш однаковою, а саме 8 євро за квадратний метр. З такою пропозицією виступила берлінський сенатор із питань будівництва, представниця партії лівих Катрін Ломпшер. Вона вже розробила відповідний законопроект, який планує винести на розгляд уряду землі Берлін. 8 євро за квадратний метр. Менше можна, але більше зась. Законодавчо обмежити розмір орендної плати сенатор пропонує вже з осені наступного року. Щоб убити двох зайців, взяти під контроль зростання цін на ринку орендованої нерухомості і дати змогу берлінцям заощадити кілька сотень євро на місяць. Партнери лівих у берлінській керівній коаліції, соціал-демократи, поки що мовчать. А от представники партії «Зелені», яка теж входить до уряду, ідею вже підтримали. Це питання, звісно, має розглянути берлінський сенат, але йдеться про те, що нам необхідно вжити ефективних заходів, аби зупинити ріст цін на оренду нерухомості в Берліні та інших великих містах. Це головне завдання, тому пропозиція здається мені прийнятною. Орендодавці та інвестиційні аналітики очікувано проти. Мовляв, за популізм політиків доведеться платити місту. Пропозицію пані Ломпшер можна реалізувати, якщо йдеться про те чи інше немодернізоване помешкання. Але якщо обмежити орендну плату усюди, то у власників нерухомості не вистачитиме коштів, щоб підтримувати житло у належному стані. Це пряма дорога до неякісного, невідремонтованого ринку житла. Якщо Берлін спробує вирішити проблему дефіциту житла методом планової економіки, то це дасть зворотній ефект. Хто ризикне збудувати у місті хоча б собачу будку, знаючи, що не зможе підняти орендну плату? Звідки візьмуться гроші на ремонт будинків? Це просто якась безкоштовна вистава. Що вирішить сенат, стане відомо найближчими місяцями. Втім, уже зрозуміло одне: якщо Берлін обмежить орендну плату, то його приклад захочуть перейняти і жителі інших німецьких земель і вимагатимуть цього від своїх політиків. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці, німецьке бюро телеканалу Інтер.